Комунальний скандал із душком під Києвом у Коцюбинському. Люди живуть зі смердючою водою з крана, а діти все частіше злягають з кишковими інфекціями. Останні результати проб підтвердила лабораторія. У воді є фекалії. Проте місцеві комунальники вирішили проблему, не поспішають. Коричневий осад бачила Анастасія Галкіна. Є така приказка – хочеш виграти війну, позбав ворога провінції та отруї колодязі. От у селищі Коцюбинському, що під Києвом, вже півроку з-під кранів тече отруєна вода та ще із запахом фекалій. Хто оголосив мешканцям війну? Мені цікаво про це дізнатися. У нього специфічний запах. Ігор – корінний мешканець селища. Він не може зранку умитися, почистити зуби цією водою, скип'ятити чайник. Та найбільше переймається здоров'ям свого 11-річного сина. Ця вода є досить небезпечна. Не з того, ні з цього може підвищитись температура в дітей. Дуже сильно воняє соль. Сьогодні на вигляд ця вода прозора, проте вчора була жовтою з коричневим осадом. Насамперед людей непокоїть шкода, якої може завдати організму ця рідина. А чисту воду сюди не привозять взагалі. Діти почали не добігати до туалету. Це розлад шлунку, це впливає на здоров'я дітей. Вода далі смердить, вода далі з іржею. У чому причина забруднення води? Інсайдерську інформацію надав нам пан Ігор. Він у минулому керівник місцевої служби водогону. А поряд проклали каналізацію, яка до цього часу не є на балансі у ЖКХ Білечі. Неї побудували, але не закінчили. Розповідає, в каналізації бракує деталей, які би блокували витік відходів. А ось поруч водопровід, якому 60 років. І де-не-де він прогниває. Через ґрунтові води на частоти змішуються з водою і потрапляють у домівки. Несправність каналізації тут можна визначити і за запахом. Ось так виглядає місцева каналізація. Як бачите, вона забита і рівень води досягає ось такої умовної позначки. А ось іще одна каналізація. І те, що там плаває, не тоне. Скажіть, а взагалі має оце вся гидота бути тут? Ні, вона має змиватися. Фекальне забруднення – такий вирок поставили у лабораторії, що робила аналізи Коцюбинської води. Виявлені загальні коліформи свідчать про фекальне забруднення води. Ці результати передали у місцеву комунальну службу. Люди питають, що робити далі. Проте керівник від чітких відповідей утікає, як вода крізь пальці. Що пити людям? Чого не підвозити воду? Якщо вода вся непригодна, то звідки ми її можемо підвозити, якщо ви кажете? Про таку воду ще раз. Є проблеми з водою, деякі є проблеми. Намагаємось їх вирішити, вирішуємо, що трапилось. І так уже півроку замкнуте коло. Люди жаліються, комунальники знизують плечима. Зате платіжки за водопостачання приходять вчасно. Якщо кілька днів люди мають таку воду в крані, ну а тут взагалі півроку, то чому вона калькулюється як питна? Керівник комунальної служби, зрештою, обіцяє до кінця місяця перерахувати мешканцям Коцюбинського платіжки. А ремонт водогону, каже, вже навіть розпочали. Металеві труби хочуть замінити на пластикові. Ми справді за вказаною ним адресою знайшли бригаду ремонтників. Перекладка йде. З металевого на пластмасовий. А, пластмасовий краще? Ну, так. Да. Надійніше. Утім, коли ж ремонт закінчиться, а в людей із кранів нарешті потече безпечна вода, ані в комунальному підприємстві, ані в селищній раді сказати не можуть. Анастасія Галкіна, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ.